Ви дивитеся підсумковий випуск телевізійної інформаційної служби Лиманщини. В селі Визирка ліквідоване найбільше несанкціоноване сміттєзвалище. На підприємстві «Тісвугілля» працівники завжди мають можливість освоїти суміжну спеціальність. Поетеса з Любополя Надія Мовчан-Карпусь планує відправити свої книги воїнам в зону бойових дій на сході України. Проєкт «Поліпшення умов праці» впроваджується на підприємстві «Тісруда». В першу чергу він стосується підвищення безпеки виробництва. Я спілкуюсь з великою кількістю інфікованих людей, тому одягаю професійний медичний респіратор. Ваші думки завжди важливі для мене, а щоб наше спілкування було безпечним, я вдягаю маску. Як донести дитині, що потрібно носити маску? Тільки власним прикладом. Я одягаю маску. Коли я вдягаю маску, таким чином я висловлюю свою повагу до людей. Якщо маска спасе життя хоча б одного чоловіка, то стоїть її носити. Несанкціоновані сміттєзвалища – велика проблема для всіх сіл України. Вирішувати її необхідно в кожному окремому населеному пункті, тепер силами адміністрації об'єднаних громад та, звичайно ж, за сприянням самих селян. В кінці березня у селі Визирка було ліквідовано велике несанкціоноване сміттєзвалище. Воно розташувалося за територією колишньої ферми. Раніше, коли у Визирці було розвинене тваринництво, на цьому місці утилізували гній. Жителі села теж спочатку звозили сюди залишки життєдіяльності тварин, а потім і побутове сміття. Коли ці ферми позакривалися, керівництво сільради вирішило засипати ґрунтом та будівельним сміттям несанкціоноване звалище. Проте звичка возити сюди ТПВ у визирчан, на жаль, залишилася. Не викорінилася вона у декого і досі, хоча вже понад 5 років по селу встановлені контейнерні баки. А вивезення сміття оплачує сільрада, розповідає Олександр Токмінінов, перший заступник Визирського сільського голови. Є такі люди в нас в селі Визирка, не тільки в селі Визирка, а в цілому по ОТГ, які все-таки вивозять сміття на несанкціоновані сміттєзвалища. Одне таке сміттєзвалище у нас було поблизу ферми, ми його ліквідували. І тому я звертаюся до жителів села Визирка в подальшому. Шановні, не вивозьте побутове сміття на сміттєзвалище. У вас поряд знаходяться контейнери для пластику, контейнери для побутових відходів. Будь ласка, на місці скидуйте. Не вивозьте на сміттєзвалище, не захарашуйте нашу природу. Проблема прибирання територій громади від сміття була нещодавно розглянута на виконкомі Визирської сільради. Прийнято рішення протягом 2 місяців щочетверга проводити санітарний день з благоустрою сіл та наведення там порядку в питаннях чистоти. Так само були вказані короткі терміни по ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ. Як планується організувати роботу з виконання цієї досить складної задачі, особливо для таких старостатів, як Калинівський та Кордонський, нам розповів визирський сільський голова Валерій Стойлакі. Кордонів, Калинівки ми будемо обиратися всіх сміттєзвалища по підтримці наших фермерів і підприємців, які є техніка, у нас там буде благоустрій. І також ми нашим комунальним підприємствам будемо создавати графік роботи нашої техніки за трактора з присепами. На определені дні будуть приїжджати і обирати вот ці сміттєзвалища. Звісно, такі сміттєзвалища, які знаходяться на територіях там лісосмуг, тому подобне, це буде процес продовжительний, але я думаю, що ми дуже будемо займатися. Валерій Володимирович наголосив, що смітять у своїх селах самі ж їх жителі. Тому важливо і сільським депутатам по своїх округах роз'яснювати людям те, що у Визирській сільраді всі села забезпечені послугою з безкоштовного для населення вивезення сміття. І цим потрібно користуватися. Важливо залучати молодь до участі у толоках з благоустрою, як це і робить місцева громадська організація «Команда розвитку». А ще важливо переймати позитивний досвід, наприклад, з Визирки. Мало хто зараз вже пам'ятає, що на місці гарної альтанки понад Яром і млина на в'їзді до села колись теж були сміттєзвалища. В ті часи головою сільради був Олександр Токмінінов, котрий теж постійно займався питаннями прибирання цих місць, а потім ініціював і благоустрій звільнених від сміття територій.
бути найшвидшими у навантаженні та вивантаженні, а відтак більш конкурентно спроможними, підприємству «Тісвугілля» допомагає високотехнологічне обладнання. Одним з таких ключових механізмів є стакер. По суті, це самохідний стрічковий транспортер. Він рухається по рейках уздовж складу сипучих вантажів та формує ці самі купи вугілля та руди, які добре видно звідусюди на транспортному вузлі ТІС, розповідає начальник зміни Костянтин Євтодій. Стакер призначений для розгрузки вагонів. У нас є вагонопрокиди, з яких по конвейерним лентам далі йде груз на стакера. І стакера формують штабеля спеціально для якраз для погрузчиків. І у нас є ще рекламер для того, щоб вони в дальнейшем могли цей груз перенаправити на судно або на вагони. Штабелями називають гори вугілля, залізнородних котунів, щебню та будь-яких інших сипучих вантажів, які акуратно укладають уздовж величезних площ так званих складів. Щоб вантаж не розповзався та не пилив, застосовують спеціальні технології, розповідає Костянтин Євтодій. Для цього у нас є система пилеподавлення, вона починається як от вигрузки вагонів, тобто це на самих вагонопрокидах, і далі йде по маршруту, по технології, по лентам. І так же само на стакера теж знаходиться у них система пилеподавлення. Заливають зверху водою, називається запечатування складов. Коли їх запечатають, вони покриваються такою специфічною коркою і вже потім ця пиль не піднімається. Висота штабеля зазвичай не перевищує 18 метрів і залежить від щільності вантажу. Чим вантаж важчий, тим насип нижча, розповів нам водій стакера Сергій Шпрайдун. На «Тісвугілля» він працює всього 3 роки, влаштувався машиністом конвеєра, але потім вирішив у вільний від роботи час засвоїти професію водія стакера. Керівництво підприємства підтримало таку ініціативу працівника. Хочеться розвиватися далі, якщо є можливість, продвигатися далі і вчитися на інші машини. Ну, звісно, є свої складності. Нужно було стажуватися 15 смін, ходити вчитися в свободне время. Опитні працівники, стакеристи обучали всім узам даної машини. Формування складу – це командна робота. В неї беруть участь фахівці з різних напрямків, адже від того, наскільки правильно буде розташовано вантаж, від логістики залежить подальша швидкість завантаження, розповідає Сергій Шпрайдун. Для початку, щоб переїхати навіть на цей даний штабель, мені оператор ЦПУ говорить, куди я маю переїхати. Я його підтверджую. Начальник зміни теж присутствує на даному складі. Для того, щоб убедитися, що дійсно ми на даному участку роботи. Я ж тоді я даю матеріал старт, запускаю свою машину і подаю вже з вагонопрокиду в груз. Тільки тоді і, звісно, все контролюється по рації, по камерам, воно все підтверджується. Щоб вантаж не пилив на перевалці через стакер, висота стріли його механізму не повинна перевищувати 2 метри від верхівки конуса штабеля. Це вже тонкощі роботи машиніста, від професійності якого залежить акуратність та компактність штабелювання. На підприємстві «Тісвугілля» працює 2 стакери. Простоюють вони дуже рідко. У ці години механіки та слюсарі мають можливість провести всі необхідні роботи для підтримання механізмів у робочому стані, розповідає начальник зміни Костянтин Євтодій. Час времени в смену, ну это бывает раз в неделю. Так у нас сейчас идёт и суда, и идут вагоны, то есть загруженность полная. Сьогодні водіями стакера на «Тісвугілля» працевлаштовано 8 осіб. Однак опанувала роботу на цьому механізмі більша кількість працівників. Сьогодні отримати таку професію можна тільки, так би мовити, з рук в руки. Досвідчені водії стакера стажують тих, хто бажає працювати на новій техніці. А керівництво підприємства схвалює таку тенденцію, бо «Тісвугілля» розвивається і в його планах закупівля додаткових механізмів та збільшення обсягів перевалки вантажів. Талант – це те, що дає людині шанс знайти своє призначення у житті. Поетеса села Любопіль Надія Мовчан-Карпусь має особливий талант – бачити красу в усьому, що її оточує.
Того, що надихає, в нашому світі насправді дуже багато. Але ж побачити це може не кожен. І маленька Надія, ще бувши дитиною, настільки переповнилася поетичністю нашого світу, що почала писати вірші. Приставка до імені поетеса Надію Мовчан-Карпусь стала супроводжувати ще в молодості. За професією вона вчитель, працювала за фахом до самої пенсії. Вона дружина, мама, бабуся і, звичайно, поетеса та письменник. Вже видано 8 її книг, і ще стільки ж невиданих знаходяться у вигляді рукопису в сімейних архівах. Але в мене дуже багато. У мене збірник пісень вже зібраний, лише невиданий. Це кошти все треба мати. Розумієте, як поети, письменники загалом поставлені в такі рамки, що просто ти хочеш писати, ти пишеш, ти знаєш уже ціну цьому всьому. Ну, держава ніяк не реагує. 2 роки тому за підтримки благодійного фонду імені Олексія Ставніцера та за ініціативи його співзасновників Олега та Віталія Кутетеладзе побачила світ її чергова книга «У краплі любові». Презентація збірки поезії відбулася у школах та бібліотеках Візирки, Першотравневого, Любополя, Сичавки та в Одесі у літературному музеї. Ці зустрічі були тепло сприйняті школярами, вчителями, громадськістю, згадують її учасники. Надзвичайно чуттєві такі рядки про дитинство. І це дуже є знаковим, тому що аудиторія – діти. І сприймається напрочуд легко, пісенно, милозвучно. І рядки, які дуже легко запам'ятовуються. Побачити, познайомитися, почути голос, власне, почути вірші, які вона пише і читає сама. Я думаю, це багато чого значить, і така зустріч була важливою для наших дітей. Надія Михайлівна своїми творами, своїми словами зачепила їх все-таки. Їм було цікаво слухати, цікаво чути живе слово, тому що не завжди щастить побачитися із людиною-легендою. Сама Надія Мовчан-Карпусь визнає, що спілкуючись з дітьми і просто шанувальниками поезії, вона сама років на 10 помолодішала, тому що творчій людині важливо усвідомлювати, що твої думки витребувані. Розумієте, цікаво ж бачити, чути резонанс. Ну, письменнику це треба, він цим живе. Письменник цим живе. Бо поета доля горіти і не згорати. Низку запланованих презентацій книги «У краплі любові» тоді прирвала спільна біда – коронавірусна інфекція. Тому у поетеси залишилися нероздані книги, і Надія Михайлівна вирішила послати їх частину захисникам нашої вітчизни на схід України в зону бойових дій. Хочу відправити частину книжок в АТО. У мене є знайомий воїн АТО, він 3 роки відслужив там, і коли я йому про це сказала, чи це потрібно, кажу, робити, чи це там людям воно не цікаво, чи може їм не до того, то він ухопився за цю ідею і сказав такі речі, що розчули у мене прямо. Він казав, що кожна листівочка від учнів, від людей, а оце ж якщо і від поетеси, від автора, це буде великим святом для воїнів наших. Несли обій нас правди крила, крізь шквал металу, серед мін, скажена грає сатаніла, земля під нами говорила, і понад цим гуло, як дзвін. Ковиль трава цвіла багряно, ми між корінь її врослись, сивіли вдови наші рано, а ми зустрічали новий ранок, вже по той бік живі колись. А ще Надія Михайлівна поділилася своєю радістю з приводу тих значних змін, які відбулися останнім часом у її рідному Любополі. Як людина досвідчена та прониклива, вона добре розуміє, чиїм турботам в цьому питанні потрібно подякувати. Але я знаю слова Олега Кутетеладзе, це депутат обласної ради, який сказав, і загалом він дуже мудра людина. Він сказав, що ці села нашої громади, вони мають бути подібними до європейських сіл. А це людина слова. Скрізь у всіх селах нашої громади пройшли позитивні зміни. Наприклад, у нас у Любополі, Боже милий, наш
Дім культури колись такий обшарпаний стояв. Зараз мило, любо дивитись, зайти. Там всередині дуже гарний ремонт, стільці гарні, сцена гарна, все прекрасно. Школа у нас у Любополі, яка зараз стала гарна школа. Хоч це дуже старі-престарі будівлі. Це колись вона там буде перебудовуватись, але так, як зараз це є, там знову ж так двір, так все гарно, комп'ютерний клас, так зроблений ремонт красиво, з любов'ю до дітей. Це ж просто прекрасно. Сьогодні Надія Мовчан-Карпусь працює над черговою книгою. Це короткі оповідання для учнів початкової школи. Таку літературну форму вона обрала під враженням від повчальних оповідань Василя Сухомлинського. Ну, а зараз я працюю чомусь більше над оповіданнями дитячими. Щось мені захотілося діткам залишити ще на пам'ять від себе ще дитячі оповідання. Я пишу їх короткими, вони такі просвітницькі. Ну, знову ж таки, тому що вчитель знає, що дітям сказати. Розповіла нам Надія Михайлівна, як мріє про те, щоб в її рідному Любополі побудували церкву, а одну з вулиць назвали на честь Тараса Шевченка. А ще вона хоче розсадити по селу улюблені квіти – проліски, які в неї розрослися у великій кількості. Їх вистачить на клумби біля будинку культури та сільської школи, а також на ганок новенької амбулаторії у селі Визирка, де працює її сімейна лікарка. А коли пролісків стане ще більше, можливо, вони з'являться і вздовж новеньких доріг, як нагадування жителям Любополя про те, що живе серед них поетеса Надія Мовчан-Карпусь, яка дуже полюбляє ці чарівні квіти. На підприємстві «Ціс Руда» відбулася презентація очищувача для знежирення різних поверхень. І що особливо приємно – українського виробництва, який може бути корисним у роботі слюсарів та механіків. Цікаво те, що даний продукт було презентовано його прямим користувачам. Працівники самі могли вирішувати, потрібна їм така очисна рідина чи ні. Вони під час проведення ремонту різних вузлів механізмів використовують їдкі розчинники, такі як газ, сильвенти, уайспіріт, що вимагає застосування засобів індивідуального захисту. Презентований продукт є екологічно безпечним. При використанні не вимагає спеціальних респіраторів та захисних рукавичок, запевняють виробники. Також він досить ефективний. У цьому мали змогу переконатися всі, хто був на презентації. Свої замаслені під час трудового дня руки, слюсари та механіки швидко відмили приготовленим при них розчином. А це важко зробити навіть господарським милом, яке дуже ефективно з-поміж безпечних мийних засобів. Представник компанії виробника очищувача Максим Коміров зізнався, що йому імпонує така система внутрішнього маркетингу на підприємстві. Коли керівництво довіряє своїм фахівцям самим обирати, з якими матеріалами їм працювати. Для нас, как для непосредственного производителя, очень приятно и очень важно, что такое большое предприятие, как ТИС Руда, доверяет нам. Люди – это, скажем так, самый ценный ресурс, который вообще может быть на любом предприятии. Презентуя продукт непосредственно на местах, мы, скажем так, дотрагиваемся до самой главной проблемы, которая есть, да, и даем возможность в качестве презентации попробовать этот продукт именно людям, которые в дальнейшем будут с ним работать. Слюсарю 6-го розряду Ігорю Школіну вже в невновинку ситуація, коли керівництво підприємства радиться зі своїми працівниками, як поліпшити умови праці на їх робочому місці, щоб підвищити її продуктивність. Це, звісно, важливо, тому що працювати нам з ними, і ми прекрасно краще знаємо, краще це вещество або хуже. І, ну, тільки ми можемо сказати, пойде це все або ні. Важливо розуміти, що на підприємствах транспортного вузла ТІС впроваджено прогресивну систему нарахування зарплати, тому в підвищенні продуктивності праці та у власному професійному зростанні тут зацікавлені багато хто. Презентація проходила з урахуванням всіх вимог карантину. На неї були запрошені технічні працівники не тільки ТІС Руди, а й з сусідніх терміналів.